Про ситуацію в зоні АТО за минулу добу втрат серед українських бійців немає, повідомили в штабі. З важкої зброї бойовики не стріляли. На Донецькому напрямку били в районі Зайцевого. Під вогнем і околиці Авдіївки та шахти Бутівка. На приморських рубежах чинили провокаційні обстріли. Так, з 18-ї години і до опівночі бойовики тричі відкривали вогонь з гранатометів у районі Лебединського, двічі біля Водяного. Декілька разів з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів ворог бив по наших позиціях на підступах до Старогнатівки. А факти відкриття вогню зі стрілецької зброї зафіксовані біля Гнутового та Широкіного.